вже було сказано, з 1 березня 2020 року стартувала національна програма президентська, яка називається «Велике будівництво». Цією програмою передбачено будівництво, реконструкція, капітальний ремонт шкіл, дитячих садочків, приймальних відділень, лікарень, амбулаторій, житлових будинків, стадіонів та доріг по всій території України. Головне завдання програми – це визначити пріоритетні напрямки, визначити великі інфраструктурні об'єкти і спрямувати на них кошти, з тим, щоб кошти не розпорошувались по малим і не дуже великим об'єктам. Серед основних джерел фінансування – кошти Державного фонду регіонального розвитку, обласних та місцевих бюджетів. Також планується залучати кошти секторальних субвенцій із державного бюджету. Основними критеріями у відборі об'єктів є їх комплексність, масштабність та сучасність.